Вітаємо вас, пані Ольга. Доброго вечора. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, наскільки законно було проводити такий так званий телеміст з країною-агресоркою і саме з пропагандистським каналом «Росія-1», «Росія-24»? Та тут про жоден закон не можна говорити. Це була брудна політична провокація, як ззовні, так і зсередини. І, звичайно, чесно вам скажу, у мене була підозра, що це чисто вкинутий такий м'яч, який все одно нікуди не покотиться, тому що я не вірила в те, що це в принципі можливо провести такий ефір. Мені здається, що це вони вкинули, щоб наробити оцього галасу, буквально всі розкинулися це обговорювати. Найгірше, що почали одразу закидати президент, новій владі, що вони не роблять, ось уже 15 хвилин минуло, а ще нічого не сказано. Тобто його весь час під'юджували до якихось спішних дій. Це реально передвиборча кампанія, яка абсолютно, мені здається, тисна на тлі і низької достатньо медіаграмотності людей, які щирі, чесні, яким дуже тяжко такі речі сприймати. На цьому тлі дуже легко заплутувати суспільство, втягати його в оцей вир скандалу. І що би не зробили ми, у них все одно на це все є своє вже заготовка, пояснення. Ось щойно колега в студії говорив, я з ним згодна. Які б дії не були, вони все одно були трактовані. Тобто там, в принципі, такий був спектакль. Мені прикро, що туди втягнуті наші журналісти. Я б навіть сказала, так звані журналісти, тому що дуже часто ми бачимо, особливо на цьому каналі, що це зараз не журналістика, а це інформаційне обслуговування політиків. Мені гидко від цього навіть. Я не знаю, що про це скаже Василь Голованов, який є генеральним продюсером і який знявся у цьому такому кумедному ролику. Він був справді такий цирковий, постановочний. Він там виглядав таким неприємним хохлом. У мене і емоційні, дуже такі гидливі враження від цього. Та і сказати чесно, це неможливо. Вони там зараз дають якесь пояснення, що вони хотіли зробити гарну розмову. Не може бути гарної розмови взагалі з московським телебаченням, оскільки воно не є журналістикою, а є чистою пропагандою. Це просто... А чи отримують санкції представники Ньюзвану і взагалі керівництво через те, що намагалися провести так званий телеміст? Те, що я бачила, що Генеральна прокуратура зреагувала, я б хотіла, щоб ця реакція була раніше. Ми говорили про 112-й, про Медведчукові оці оборудки ще в минулому році. Мені дуже прикро, що деякі політики дозволили це діло затягнути аж настільки. Які санкції будуть до них застосовані? До них можуть бути застосовані санкції з боку серйозних правоохоронних органів. Я сподіваюся, що те, що сказано прокуратурою, що це буде не просто такий, знаєте, датський вихлоп, як то кажуть, от сталося і ми прореагували, що це таки буде реакція. Дуже давно уже треба було цим зайнятися. Пам'ятаєте, в жовтні Верховна Рада ухвалила цілу постанову про закриття 2 каналів. Крику було, свобода слова під загрозою, таке інше. Ми всі добре розуміли, що ця постанова не буде виконана, тому що її реально не можна було виконати. Це теж була така трохи, на мій особистий погляд, декорація. Пані Ольга, а Нацрада буде карати Ньюзван, зокрема? Зараз те, що сталося? Якщо ви мені скажете, які зараз у нас є підстави, то я вам відповім. Національна Рада реагує на порушення закону, які сталися в ефірі. Національна Рада наперед, просто так, знаєте, для профілактики не може покарати. Нам треба, щоб був факт порушення закону. Ті всі політики, які сьогодні скеровують всі списи в бік Національної Ради, прекрасно знають, що Національній Раді
ті самі ж парламентарі не дали таких повноважень. Тому мені прикро, що намагаються відволікти від справжнього джерела цього скандалу, скеровуючи людей до Національної ради. Національна рада не цензор. Дуже дякуємо вам. Реагувати, щойно вони порушать закон. Дуже дякуємо вам, Ольга Гремцюк, перший заступник голови Нацради з питань телебачення і радіомовлення.